гомерівський період в історії стародавньої Греції тривав з 11 по 9 століття до нашої ери. Він характерний відсутністю значимих історичних пам'яток, писемних та матеріальних. Єдиним джерелом інформації про життя елінів того часу були поеми «Іліада» та «Одіссея», автором яких був співець Гомер. Поеми про життя та подвиги героїв складалися співцями, деякі з них були сліпими. В Іліаді їх називали аедами, або ж використовувався інший термін – рапсоди. Цікаво, що у нашій мові, в назвах окремих музичних творів, використовується слово «рапсодія», коріння якого слід шукати у гомерівській Греції. Відомостей про життя Гомера майже не залишилося. Він створював свої безсмертні твори приблизно в період з 12 до 8-7 століття до нашої ери. 7 грецьких міст та місцевостей боролося за право називатися батьківщиною великого співця – Смірна, Хіос, Колофон, Саламін, Родос, Аргос і Афіни. Спочатку співці на пам'ять передавали з покоління в покоління тексти епосу, створені у віршованій формі. Згодом у 6 столітті до нашої ери ці поеми були записані, а у 3-2 столітті до нашої ери вчені Олександрії відредагували та розбили на частини твори Гомера «Іліаду» та «Одіссею». Кожен освічений елін знав на пам'ять цілі поеми або великі уривки з них. Крім цих творів, Гомер створив ще гомерівські гімни та комічну поему «Маргіт». Той, хто прочитає «Іліаду», немало здивується. Багато з того, що ми знаємо про Троянську війну, в поемі не згадується. Це дійшло до нас в інших переказах. Події у цьому епічному творі розпочинаються на 10-му році війни сваркою між ватажком ахейців Агамемноном та найвидатнішим героєм Ахілом. Ображений Ахіл заявляє про те, що не буде брати участь у війні. В цей час олімпійські боги втручаються у перебіг людської війни. Зевс спонукає Агамемнона розпочати битву біля Трої. На початку битви у двобою сходяться юний Паріс та досвідчений Менелай, спартанський цар, у якого викрали дружину, прекрасну Єлену. Паріс ледь не гине у двобої, а ахейці під проводом Агамемнона, Аякса, інших героїв кидаються у бій. Проте Гектор, старший син царя Трої Пріама, ватажок троянського війська, перемагає ахейців. Ті змушені відійти аж до кораблів. Без допомоги Ахіла ахейці приречені на поразку. Коли троянці вже майже перемагають ахейців, Ахіл погоджується на те, щоб його бойові обладунки одягнув вірний товариш Патрокл і відігнав нападників від кораблів. Проте, захопившись переслідуванням ворога, Патрокл гине від рук Гектора, сина Пріама. Ахіл після оплакування друга на другий день кидається у бій, троянці відступають, Зевс, кинувши жереб на героїв Гектора і Ахіла, і побачивши, що жереб Гектора програв, забороняє богам втручатися у двобій. Ахіл у двобої виграє бій і вбиває Гектора. Щоденно Ахіл на колісниці, до якої прив'язане тіло Гектора, кружляє навколо могили свого друга Патрокла. Проте одного разу вночі, за волею Зевса, до Ахіла приходить Пріам і просить повернути тіло сина. Ахіл погоджується. Описом поховання Гектора завершується Іліада. А про Ахіла, римляни його називали Ахілесом, до наших часів лишилася приказка Ахілова, Ахілесова п'ята, найбільш вразливе місце. За легендою, його мати Фетіда, морська богиня, скупала новонародженого малюка в водах річки Стікс. Ахіл став від цього безсмертним. Його не могли взяти ні меч, ні стріла. Єдиним вразливим місцем Ахіла стала його п'ята, за яку тримала мати, купаючи у водах легендарної річки. За переказами, герой загинув від руки Паріса. Керований самим богом Аполлоном, Паріс пустив стрілу в Ахіла і попав йому у п'яту. Від цієї рани герой помер. Загальновідомі епізоди з Троянської війни, про який нічого не згадується в поемах Гомера, пов'язаний із хитрою задумкою царя Ітаки Одіссея.
Ахейці не могли взяти могутні стіни Трої, збудовані за легендою самим Посейдоном, богом морів. Тоді Одіссей вигадує хитрий план. Нападники будують величезного дерев'яного коня, всередині якого ховаються кращі воїни. Самі ж ахейці відходять, ніби покидають поле бою. Троянці вирішують, що війна закінчилася, а дерев'яний кінь – це жертва ахейців свого роду, подарунок богам і місту Трої. Вони затягують коня в місто і гучно святкують перемогу. Вночі воїни вийшли з дерев'яного коня і допомогли відкрити ворота. Місто загинуло у полум'ї пожеж. Троя була приречена. З того часу троянським конем називають хитрий задум, план, який передбачає підступні дії із середини. Епічна поема Гомера «Одіссея», яка розповідає про мандри, під час повернення додому після війни одного з героїв Троянської війни Одіссея, царя Ітаки. Пригоди Одіссея розпочинаються на 10-му році після падіння Трої, коли Одіссей все ще не може повернутися додому. Він насильно утримується на острові Огігія німфою Каліпсо. А в цей час на Ітаці зібралося більше 100 осіб, які претендують на руку Пенелопи, дружини Одіссея, який вважається загиблим. Женихи бенкетують в палаці Одіссея, вимагаючи від Пенелопи вибрати собі чоловіка. Проте боги втручаються у перебіг подій. Афіна допомагає юному сину Одіссея Телемаху покинути Ітаку і направитися в Пілос до царя Нестора Менелая розпитати про долю батька. А бог Гермес допомагає Одіссею на плоті покинути свою острівну в'язницю. Одіссей потрапляє до гостинного народу феаків. На банкеті, на його честь, Одіссей згадує про свої численні пригоди. Спочатку герої та його друзі попали в країну лотофагів, в якій будь-яка людина забувала про батьківщину. Потім Одіссею вдалося перемогти велетня циклопа Поліфема, вибити його єдине око і втекти із друзями з печери чудовиська. Герой був майже вдома, проте його друзі розв'язали мішок з вітрами, який Одіссею дав бог вітру Еол. Розпочалася страшенна буря, і мандрівники знову опинилися далеко від рідної Ітаки. Згодом Одіссей потрапляє в царство мертвих, де спілкується з тінями померлих. Долаючи наступну перешкоду, Одіссею довелося пропливти поряд із сиренами, які зачаровували своїм співом. За легендою, хто чув спів сирен, розбивався на своїх кораблях об скелі. Знаючи про це, Одіссей наказав заліпити воском вуха своїх друзів, щоб ті могли керувати кораблем, а себе піддав страшному випробуванню. За допомогою феак Одіссей повертається додому. Герой переодягається у злидаря. Його майже ніхто не впізнає. В цей час Пенелопа визначає змагання між женихами. Той, хто натягне лук Одіссея і влучно попаде у ціль, стане новим її чоловіком. Змагання виграє переодягнений Одіссей, який розправляється з непроханими гостями. Тепер Одіссеєю часто називають тривалу і небезпечну мандрівку. Поеми Гомера, Іліада та Одіссея відіграли величезну роль у розвитку культури всього людства. В мовах багатьох народів є вирази, почерпнуті з поем, імена героїв стали відомими. Сюжети з поем використовували митці багатьох епох, починаючи від античності і до сучасності. Немає жодної освіченої людини, яка б не знала про ці безсмертні твори людського генія. Поеми Гомера перекладалися і на українську мову Іваном Франком, Лесею Українкою, проте найбільш довершеними є переклади Бориса Тена.